станцій та гулянок допізна. На Кіровоградщині заборонили проводити розважальні заходи після 22-ї години. Рішення ухвалила Рада оборони області. За новими правилами, після 10-ї вечора всі магазини, дискотеки, бази відпочинку та заклади громадського харчування повинні зачинитися. Також у цей час під забороною ярмарки та музичні концерти, зокрема і благодійні. Також забороняється відео-фотозйомки, онлайн-трансляції в місцях, що знаходяться поблизу об'єктів критичної інфраструктури, розташування військових частин і військових формувань, військової техніки, засобів протиповітряної оборони. Зайве наголошувати, що таким чином зафіксовані об'єкти можуть використовуватись перш за все ворогом для нанесення та коригування ракетних і дронових ударів.